в Миколаївській області планують створити центр грантрайтингу. Про це розповів заступник голови обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонні на засіданні під керівництвом голови обласної ради Вікторії Москаленко. За проектом ЄС про ООН місцевий розвиток орієнтований на громаду. Третя частина. Нагадаємо, що третя фаза проекту стартувала 24 вересня 2014 року і триватиме до 2018. У проєкті беруть участь 9 районів. 36 громад Миколаївської області реалізують свої ініціативи в сфері економіки та енергозбереження, водопостачання, охорони здоров'я. Задача сьогодні показати всі можливості, да, які є сьогодні і в Україні, да, співпраця з міжнародними фондами, програмами, рішення якихось совместних ініціатив, да, тобто як райони і сільські общини можуть розширяти, знаходити додаткові ресурси для фінансування своїх ініціатив. В'ячеслав Бонь впевнений, що необхідно працювати з залученням інвестицій усіх напрямків. Він зазначив, що не всі органи місцевого самоврядування та виконавчої влади мають можливість залучати фахівців, які системно і якісно займалися б інвестиційною діяльністю. Тому розглядається питання про закріплення в кожній райдержадміністрації фахівців, які безпосередньо займалися інвестиційною політикою і в тому числі міжнародними грантами. Повинно направлення однозначно треба роботи. Причому я скажу даже несколько шире, надо в принципе работать над привлечением инвестиций по всем направлениям, будь то государственные инвестиции в виде того же ДФРР, будь то частные инвестиции. За словами заступника голови облдержадміністрації, поки що відкрито питання про те, за які кошти і на базі чого буде створено такий центр. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.